Ми вже бачимо, чим обернувся реванш фіртошівських запроданців в Чернівецькій міській раді, де вони об'єдналися з іншими фракціями, прикро, які називають себе демократичними, і заблокували роботу голови міста. Нам треба якнайшвидше прийняти рішення про перевибори в Чернівецькій міській раді. Принагідно звертаюся до вас, пане голово, дати розпорядження профільному комітету терміново розглянути звернення міського голови Олексія Каспрука про оголошені перевибори в Чернівецькій міській раді. Виносимо в зал і голосуємо. А судячи по вчорашнім ефірам, бачимо, що передвиборчі перегони вже почалися. Звертаюсь також до генерального прокурора Юлія Луценка з огляду на майбутні перевибори в Чернівцях з'ясувати, хто ініціював та закривав суттєвими процесуальними порушеннями справи фальсифікаторів з фірташки і запроданської фракції. Впевнений, новопризначений прокурор області також розбереться із ситуацією, коли деякі працівники прокуратури області уникнули люстрації, хоча вони були процесуальними керівниками справами по Автомайдану та нашим студентам під час Революції Гідності.